спадає напруга на фронті. В українському війську знову втрати. Ніхто не вище за закон. У Конгресі США ініціювали процедуру імпічменту Трампа. У формі Фенікса у Китаї відкрили найбільший у світі аеропорт. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Президент Володимир Зеленський сьогодні виступить у Генасамблеї ООН. За попередньою інформацією, доповідь запланована на 16-ту за київським часом. Після цього має відбутися зустріч з Дональдом Трампом. Очікується, що лідери обговорять боротьбу з корупцією та реформи в Україні. Напередодні Зеленський провів низку двосторонніх зустрічей, поспілкувався з представниками діаспори і виголосив промову на саміті сталого розвитку. Там заявив, що перешкодою для розвитку України є опір реформам всередині держави та війна з російським агресором. Другий бар'єр набагато складніший, і нам його не подолати без вашої підтримки, без міжнародної підтримки. Це війна внаслідок російської агресії проти України. Жодна держава не досягне сталого розвитку без миру та відчуття безпеки. Я вірю, що разом з нашими міжнародними партнерами, політико-дипломатичним шляхом ми зможемо домогтись повернення наших територій, припинення війни та наприкінці панування миру. І це наша ціль номер один. Процедуру імпічменту президента Дональда Трампа починає Палата представників Конгресу США. Про це оголосила у вівторок спікерка Палати Ненсі Пелосі. Як повідомила низка американських ЗМІ, приводом для початку процедури стала ситуація, коли президент Сполучених Штатів начебто звернувся до українського глави держави із закликом розслідувати справу сина екс-віце-президента Джо Байдена. Напередодні президент Трамп визнав, що під час телефонної розмови із Зеленським обговорював корупцію в Україні і згадував у цьому контексті свого головного конкурента на виборах Джо Байдена. Сьогодні американський очільник доручив оприлюднити стенограму його телефонної розмови з президентом України. Мовляв, Київ уже дав офіційну згоду. Володимир Зеленський телефонну розмову з Трампом не коментує. На цьому тижні президент визнав, він просив українського лідера вжити заходів, що принесуть йому політичну вигоду. Дії Дональда Трампа продемонстрували факти порушення присяги і зради національної безпеки держави. Тому сьогодні я заявляю про рішення Палати представників ініціювати офіційний запит про імпічмент. Я даю вказівку нашим 6 комітетам розпочати проведення власних розслідувань. Президент повинен відповідати за свої вчинки. Ніхто не має бути вище за закон. Один український військовий загинув внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. Ще двоє поранені. Загалом минулої доби бойовики 23 рази порушили режим тиші. Атакували із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів, а також із гранатометів, снайперської та стрілецької зброї. Під вогонь окупантів потрапили оборонці Красногорівки, Мар'їнки та Павлополя. Неспокійно було і поблизу Кримського, Троїцького та Травневого. Детальніше про ситуацію на фронті у репортажі Руслана Сміщука. Передові позиції під Красногорівкою. На горизонті окуповане селище Старомихайлівка. Відніються шахти, терикони і, на перший погляд, порожні будівлі. Але це омана. Насправді там вогневі точки бойовиків. І саме з того напрямку атакують армійців. Російські бойовики почали прицільний обстріл нашого зводного опорного пункту із району населеного пункту Старомихайлівка із шахти. Вели обстріли з крупнокаліберних гранатометів, а також із снайперських гвинтівок калібру 12,7. Коли черги загриміли небезпечно близько, армійцям дали команду на вогонь у відповідь. Спочатку одиночні вистріли провокаційні, потім вже почали автоматичне оружие, пулемети, і почали дати відповідь, давали їм. Тобто ми приглушили їхні дії, щоб в дальнішому було спокійно. І так майже щоночі. Як їм приспічить, так вони не можуть давати вогонь по нашим позиціям. Ну, в основному, більше всього вони починають свою стрільбу у вечірній час. Десь після 21-ї, отак. А днем так взагалі, різні дні бувають. Тут не буває ані дня цілковитої тиші. Доки працюємо на позиціях, лунає декілька вибухів. Ми вже двічі чули досить потужні вибухи, але, як кажуть військові, це не обстріл, а, скоріш за все, працюють сапери бойовиків, чи то утилізують боєприпаси, чи облаштовують нові укріплення шляхом підриву.
Військові показують місця розташування ворожих позицій та вогневі рубежі, з яких іноді стріляє бронетехніка бойовиків, у те, що супротивник, доклавши значних зусиль, щоб звести ці укріплення, тепер піде на розведення військ, армійці не вірять. Вони гарно облаштовані, опані, ведуть спостереження і ведуть по нас вогонь. Бойові машини піхоти, бронетранспортери. У мене враження, що вони не збираються дотримуватися домовленостей і йти на розведення. Тож, як і належить піхоті, щодня копають і зміцнюють власні укріплення. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун, Олег Зубов. Новини, телеканал «Інтер». На важливості ретельної підготовки зустрічі в нормандському форматі наголосила канцлер Німеччини Ангела Меркель. Про це вона заявила під час розмови з президентом Зеленським у Нью-Йорку на засіданні Генасамблеї ООН. Меркель підкреслила підтримку України як держави, чиї зусилля спрямовані на встановлення миру з боку ФРН, незмінна. Німеччина не видає візи жителям ОРДЛО, які одержали паспорти РФ. Про це офіційно заявили в МЗС країни. Напередодні у ЗМІ з'явилась інформація, що мешканці окупованих районів Донецької і Луганської областей отримують німецькі візи у нові російські документи. Їх, нагадаю, почали масово роздавати на окупованій території Донбасу весною. В ЄС тоді заявили, що не визнаватимуть російські паспорти жителів ОРДЛО. В окупованому Донецьку вибухнув склад боєприпасів бойовиків. Про це місцеві жителі повідомили у соцмережах і виклали кадри та фото. За попередніми даними, відомо, що у сховищі біля селищ Гірники Гравари виникла пожежа, а після гриманули вибухи. Чорний дим від полум'я видно за багато кілометрів. Мешканці сусідніх будинків пишуть у соцмережах, що з охопленого вогнем складу у всібіч розлітаються осколки. Чи працюють на місці рятувальні підрозділи та чи є постраждалі, наразі невідомо. Очільник Нацполіції України Сергій Князів подав рапорт про відставку. Про це він заявив напередодні. Причини такого рішення не назвав. Відповідати на запитання журналістів відмовився. Остаточну резолюцію має ухвалити Кабмін. Я дякую всьому колективу Національної поліції, який працював, працює і буде працювати, вдовжувати реформи. Стратегія нами запланована на довгі роки. Честь маю. До побачення. Комунальне дежавю у Смілі. Це місто на Черкащині знову може залишитися без води. Тамтешній водоканал заборгував перед енергетиками, тож вони офіційно попередили про знеструмлення насосних станцій. Коли настане день Х, знає Станіслав Кухарчук. У цьому смілянському ліцеї як без води не обійтися. Вологе прибирання тут що 3 години, розповідає завгосп Іван Сюкало. Щоправда, минулої осені ліцею довелося від таких санітарних норм відмовитись. Майже тиждень у місті не було води. Відтоді біля шкільних умивальників завжди стоїть наповнена діжка. Кіринська вода для миття пола. На кухні повинна бути, щоб посуду мити, а в нас для пола. 80-тисячний райцентр може знову залишитись без води. А все через мільйонні борги місцевого водоканалу перед обласним енергозбутом. Ми робимо по самим низьким тарифам серед міст Черкащини і обласного підпорядкування. З липня місяця піднялася електроенергія на 25%. Раптово піднялась. Тобто, якщо ми раніше платили 700 тисяч, то зараз платимо 1 073 000. Енергетики вже офіційно попередили водоканал, що в разі несплати 26 вересня відключать живлення на всіх міських насосних станціях. Комунальники в розпачі і вже просять про дотацію з міського бюджету. Телефоном секретар міськради запевнив, бюджетна комісія вже розглядає це питання і необхідні гроші мають підприємству виділити. Їх 1 079 000 гривень. Потрібно заплатити. Я знаю, що буде все нормально, сплата пройде і проблем більше не буде. Та в обласному енергозбуті менш оптимістичні. Кажуть, 1 000 000 – це лише за липень, а водоканал ще не розрахувався за серпень. За правилами нової реформи енергоринку, вони просто зобов'язані відключити боржника. Ми сподіваємось на те, що влада міста Сміла, наша обласна влада долучиться до цього питання, і ми сядемо за стіл перемовин і вирішимо це питання під
їхні гарантії. Але ж якщо ніяких дій вжито не буде конкретних, то ми змушені будемо піти на ці кроки. Смілянські комунальники запевняють, частково гроші знайдуть і будуть просити про реструктуризацію боргу. Разом з тим міськвиконком на прохання водоканалу готує підвищення тарифу на водопостачання та водовідведення щонайменше на 7 гривень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал «Інтер», Черкаська область. Винуватцям смертельних ДТП на Одещині та Житомирщині напередодні обирали запобіжні заходи. Що вирішили судді? Далі. 2 місяці арешту без права на заставу. Таке рішення Одеського суду. Смертельне ДТП сталося 21 вересня на трасі неподалік Одеси. Тоді вантажівка зіткнулася з мікроавтобусом. Водій маршрутки та 8 пасажирів загинули. За життя ще 3 людей досі борються лікарі. Водія автоцистерни Олександра Орловського у прокуратурі вважають винуватцем ДТП. Мовляв, він грубо порушив правила дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу. Йому загрожує до 10 років ув'язнення. Чоловік винним себе не визнає. Чому сталася аварія, не розуміє. Тож просив про запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Втім, суддя задовольнила клопотання прокуратури. Я пам'ятаю, що я спускаюсь, смотрю на передню машину, дистанція, що була. І гуськом-гуськом так спускаємося, почти на маленькій скорості. Притормажу і удар зразу, і все. На думку органу досудового розслідування, вся слідова інформація вказує саме на те, що саме водій Орловський виїхав на смугу зустрічного руху та допустив лобове зіткнення з автомобілем «Мерседес». 2 місяці під вартою без права внесення застави. Такий самий запобіжний захід обрали у Корольовському районному суді Житомира водію бензовоза, який в'їхав у пасажирський автобус. Чоловікові 55 років, із них 37 за кермом. Під час судового засідання мовчав. Чому не побачив габарити автобуса, невідомо. Смертельне ДТП сталося в неділю. 9 людей загинули, ще 11 зазнали травм. Працівники тролейбусно-трамвайного депо поверталися з відпочинку в Карпатах, який їм організувала профспілка. Неподалік Новограда-Волинського водій автобуса зупинився, щоб поміняти шину. Під час стоянки в нього і в'їхав бензовоз. На Львівщині дворічна дівчина сама вночі блукала вулицями. Її побачили перехожі, викликали поліцію. Мати до дочки прийшла аж уранці. Як дитина опинилася без нагляду, дізнавалася Христина Гашенко. Дворічну дівчинку об 11-й ночі саму на вулиці помітили відвідувачі місцевої піцерії і викликали поліцію. Виїхав наряд ДСО, який почав питатися дитини, чи де її батьки. Вона не могла нічого відповідати, була в такому якомусь десь в шоковому стані. Вони її відвезли на швидку. У лікарні медики відразу оглянули та нагодували малечу. Скільки часу дитина блукала на вулиці – невідомо. Зауважень до стану здоров'я, яких особливих не було. Показники життєдіяльності були в межах вікової норми. Нагодували, переночували. Батьків дівчинки правоохоронці розшукували через соцмережі. За кілька годин відгукнулася хрещена. А вже о 7 ранку до лікарні прийшла сама мати на підпитку. У крові жінки виявили 1,6 проміли алкоголю. Вона була десь в стані такому, що байдужа, вела себе агресивно. Буцімто всі її щось зробили погане. Був від неї різкий запах алкоголю. Тобто, якщо людина вживає там бутилку пива і на другий день не чути, то а тут був таке враження, що вона допізна вживала спиртні напої. Жінка розповідає, доньку та ще 2 своїх старших дітей залишила на батька. Сама ж поїхала на кордон перевезти товари. О, подзвонила людина, каже, що треба їхати. Я сіла в машину, поїхала. А що сталося, не знаю. Я вже телефон мала, до дітей подзвонила. Дуже шкодую. Не буду, більше дитину нікому не лишу. Сусіди розповідають, сім'я живе в скруті, мають борги за квартиру. Старші діти ввічливі, часто допомагають матері по господарству. Діти чемні, діти вітаються, якось, знаєте, такі. От я бачила, коли дітки, то такі, я не знаю, одна входить в школу, друга чи ходить, чи ні, але так от бачила, виносить і сміття, і то його, що допомагають мамі. Через те, що мати була не твереза, доньку правоохоронці забрали. Наразі планують віддати малечу в будинок дитини. А за 2 тижні спеціальна комісія вирішить, повернути дівчинку в сім'ю чи позбавити жінку материнських прав. Христина Шенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львівська область.
Щонайменше 24 людини загинули внаслідок землетрусу в Пакистані. Ще кілька сотень постраждали. Поштовхи магнітудою 5,8 сколихнули північ країни. Центр зафіксували у підконтрольній Пакистану частині області Кашмір. Цей регіон уразило найбільше. Сотні будівель зруйновані, на дорогах утворилися ущелини. На допомогу спорядили військову авіацію, рятувальників і медиків. Наразі тривають пошуки вцілілих після землетрусу. До рятувальної операції залучили військових. Ми вже направили для потерпілих усе необхідне. 200 наметів, 800 ковдр, 200 наборів кухонного начиння, сотню аптечок. Після виступу Дональда Трампа на Генасамблеї ООН обвалилися ціни на нафту. Ринок відреагував на посилення невпевненості щодо торгових відносин США та Китаю. Така війна між країнами триває від минулого року. Сторони запровадили одна проти одної торговельні мита, а під час виступу на засіданні в Генасамблеї американський президент знову критикував Пекін щодо його торгової політики. Трамп наголосив, угоду погану для США з Китаєм не укладатиме. Комітет ООН у справах дітей розгляне скаргу шведської екоактивістки Грети Тунберг щодо бездіяльності світових урядів стосовно змін клімату. Напередодні 16-річна школярка виступала на кліматичному саміті ООН. Її експресивну промову вже обговорюють всюди. Хтось називає її сміливицею, а дехто вважає занадто театральною. Що такого сказала шведська активістка, що її виступ прокоментував навіть Дональд Трамп? Тетяна Логунова розповість. Такі різкі слова на свою адресу світові лідери чули нечасто. Грета Тунберг, школярка зі Швеції, звинуватила президентів і прем'єрів у цілковитій бездіяльності. Я зараз не мала би бути тут. Я мала бути в школі по той бік океану. Та коли вам потрібна надія, ви звертаєтесь саме до нас, до молоді. Як ви можете? Своїми порожніми словами ви вкрали мої мрії, моє дитинство. Вступна промова Тунберг, яка вивела на кліматичні акції протесту сотні тисяч підлітків у всьому світі, тривала не більш ніж 5 хвилин. Кілька разів дівчина ледь стримувала сльози. Люди страждають, люди помирають, руйнуються цілі екосистеми. Планета на межі масового вимирання. А все, про що ви можете говорити, це гроші і казки про вічне економічне зростання. Як ви можете? Виступ Тунберг не залишив байдужим ані політиків, ані журналістів. Одні пишаються її сміливістю, інші закидають надмірну театральність. Не змовчав навіть Дональд Трамп, який несподівано з'явився в залі вже після виступу активістки. У Твіттері американський президент виклав відео її промови і додав глузливий коментар. На вигляд це дуже щаслива юна дівчина, яка сподівається на світле та прекрасне майбутнє. Так приємно бачити. Чи бачила цей твіт сама Грета, невідомо. Президентові США, який не раз скептично висловлювався на тему змін клімату, Тунберг відповіла без слів. Погляд активістки, яка в кулуарах саміту натрапила на Дональда Трампа, вже став справжнім інтернет-мемом. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини Європейське бюро телеканалу Інтер. Лаура Ковеше стала головним прокурором ЄС. Щодо цього призначення дійшли згоди Європарламент та Європейська Рада. Ковеші вела боротьбу з корупцією у Румунії. Перемови щодо її призначення тривали з минулої весни. Тепер Ковеші має формально затвердити Рада міністрів ЄС та керівники політичних груп Європарламенту. Генеральна прокуратура ЄС запрацює у 2020-му і проводитиме розслідування та притягуватиме до відповідальності винних у фінансових злочинах, пов'язаних із бюджетом ЄС. США розширили санкційний список по Венесуелі. Про це повідомили у Мінфіні країни. До чорного списку потрапили ще 3 компанії з Панами, одна з Кіпру та 4 панамські судна. Вони, за даними американців, здійснювали транспортування венесуельської нафти до Куби, аби підтримати тамтешніх покровителів венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро. Потрапляння у санкційний список передбачає заморожування активів у США та заборону для американських компаній вести з ними бізнес. Водночас в американському агентстві з міжнародного розвитку вирішили виділити 52 мільйони доларів на підтримку опозиційного лідера Хуана Гуайдо. Після оголошення дефолту 2 роки тому Венесуела переживає гостру економічну кризу. Країну вже залишили 4 мільйони венесуельців.
Картину вартістю 6 мільйонів євро знайшли на кухні у французької пенсіонерки. Це полотно італійського художника Чимабуе з назвою «Осміяння Христа». Датується 13 століттям. Тривалий час його вважали втраченим, аж доки жителька містечка Компень не вирішила з'ясувати, скільки коштує ікона, що висить у неї над плитою. Мистецтвознавці порівняли картину з іншими роботами Чимабуе і підтвердили її автентичність. Наступного місяця шедевр планують виставити на аукціон. Чимабуе – одна з головних постатей в італійському живописі, засновник течії гуманізму. Ця картина – частина серії з 8 полотен. Усі вони про життя Христа. Одне з них виставляють у Національній галереї в Лондоні, інше – у Нью-Йорку. У нас немає сумнівів, що ця картина справжня. Вона написана тією ж рукою, що й інші роботи Чимабуе. В Індонезії тисячі людей вийшли на протести через заборону позашлюбного сексу. Такий законопроект наразі розглядає парламент. За любощі до одруження загрожує рік за ґратування. За громадянський шлюб – до 6 місяців. Крім того, документ містить заборону абортів та покарання за образу президента. У столиці Індонезії Джакарті протести переросли у сутички з поліцією. Митингарі закидали правоохоронців камінням. Ті у відповідь застосували сльозогінний газ та водомети. Друзі, наразлий вода. Венесуелець підібрав скаліченого папугу, від якого відмовилися господарі. І тепер катає його на велосипеді вулицями Каракаса і розповідає про свого товариша у соцмережах. Заради чого? Розповість Анна Філь. Виїхати за місто і підкорити кілька крутих схилів – улюблене заняття для Едуардо. За фахом він архітектор, а ще палкий шанувальник велоспорту. Захоплення спортсмена поділяє і його компаньйон – папуга на ім'я Пікассо. На прогулянки їздять завжди разом. Випадкові перехожі часто зупиняються, щоб привітатися та сфотографуватися з незвичною парочкою. Який красунчик! Здається, я йому сподобалася. Едуардо підібрав свого пернатого друга ледь не на вулиці. Попередні власники від птаха відмовилися, не мали грошей, щоб його утримувати. У дикій природі Пікассо б не вижив, бо має скалічене крило. Мій папуга вже ніколи не зможе літати, але я помітив, що він щасливий, коли катається зі мною, сидячи на плечі. Мабуть, радіє вітерцю та свободі, уявляє, як підкорює небеса. Птах належить до виду ара. Це найбільші та найяскравіші папуги. Їх приручали ще давні індіанці, бо ара добре уживаються з людьми. Тому в Каракасі синьо-жовтих красенів стільки ж, як в Україні голубів. Я хочу показати людям, що ара – розумні, шляхетні, віддані птахи. Їм потрібна любов і турбота. Тут усі звикли до папуг, які літають де хочуть. Але слід пам'ятати, що пернаті можуть бути справжніми друзями для людини. Поїздки зі своїм крилатим товаришем Едуардо регулярно знімає на відео і викладає в соцмережі. Завдяки цьому вони вже стали місцевими знаменитостями. Едуардо сподівається, що його історія надихатиме людей бути добрішими та піклуватися про братів наших менших. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Сади з пластикових тюльпанів відкрили у філіппінському місті Ламітан. 30 тисяч пляшок зібрали в довколишніх селах, потім вирізали з них квіти та розфарбували різними кольорами. Представники влади кажуть, пластикові відходи – найбільше джерело забруднення в країні. Тож квіткова інсталяція – привід ще раз нагадати про це. У Китаї відкрили найбільший у світі аеропорт Дасин. На урочистостях був присутній глава КНР Ці Цзіньпін. Нове летовище у формі Фенікса, розташоване на півдні Пекіна, має 4 злітно-посадкові смуги. Його спорудили менш ніж за 5 років. На все пішло 63 мільярди доларів. За прогнозами, найближчими роками пропускна здатність аеропорту становитиме 72 мільйони пасажирів на рік. А в майбутньому ця цифра збільшиться до 100 мільйонів. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня. Дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.